Бюджет країни, в якій точиться війна. 13 вересня уряд затвердив проєкти державного кошторису на 2023 рік. За попередніми прогнозами, Україна щомісяця матиме 3 мільярди дефіциту коштів, а це 20% ВВП. Які галузі не відчують браку фінансування та що буде з курсом гривні, розкажемо в нашому сюжеті. У 4 рази більше, ніж минулого року. Понад 11 трильйонів гривень, що становить половину затвердженого на 2023 рік держбюджету, спрямують на оборонну галузь. Це зарплати військових, забезпечення армії, ремонти, закупівля техніки та зброї і ще багато інших важливих для оборони речей. Якщо порівняти з бюджетом, який ми подавали на 2022 рік, то зростання видатків на безпеку і оборону більш ніж у 4 рази. Другою статтею видатків уряд визначив сферу охорони здоров'я. На третьому місці – освітня галузь. На пенсійне забезпечення заплановано 835 мільярдів гривень, а на підтримку ветеранів виділяють 6,8 мільярдів. Ще до кінця 2022 року планують підвищити пенсії, які прирівнюватимуться до прожиткового мінімуму. Він, у свою чергу, становитиме 2589 гривень, а рівень мінімальної зарплати – 6700. Вимушене через військову агресію нововведення створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Понад 19 мільярдів гривень планують зібрати за підтримки міжнародних партнерів та завдяки конфіскованим російським коштам. Не менше 16 мільярдів заклали для фонду розвитку підприємництва і лише 1 мільярд 370 мільйонів для бізнесових грантів. За словами Дениса Шмигаля, скорочення видатків на державний апарат дозволяє суттєво економити. Саме на цей сектор чекають кадрові скорочення, зменшення заробітних плат та урізання премій. Ці зміни допоможуть зекономити більше 11 мільярдів гривень. Проте економічний та політичний фахівець Борис Кушнірук зазначає, що така економія є дуже незначною у порівнянні з тими витратами, які заплановані на 2023 рік. На його думку, збільшити надходження до бюджету можна завдяки поверненню акцизів на пальне, що досі розглядається податковою комісією. Наші доходи власні суттєво нижче тих необхідних видатків, які нам потрібно проводити. Переважно суму коштів, які уряд хоче отримати на покриття дефіциту, це зовнішні джерела. І в зв'язку з цим перше питання, яке у мене існує, а чи отримали вони хоча б попередню домовленість з західними партнерами про такі надходження? Щодо курсу гривні, за прогнозами Кабміну, у наступному році він коливатиметься від 42 до 50 гривень за долар. Борис Кушнірук каже, що прогнозувати курс валют складно, адже ситуація залежатиме від двох доволі непрогнозованих факторів. Це перебіг війни та міжнародні донації. Тим паче, під час війни доволі суттєво змінилася модель, на якій базувалося курсоутворення. Зараз ситуація інша. Зараз фактично у нас є два ринки. Ринки валюти, причому вони, які живуть власним життям. Курс міжбанківський, який фіксується Центральним банком, і він значною мірою буде залежати від того, в якій мірі у Національного банку буде достатньо золотовалютних резервів для того, щоб його утримувати. Тому що так, він буде негативним по торгівельному балансу і певну міру балансуватися лише за рахунок зовнішньої допомоги, яка приходить в іноземній валюті. Зазначимо, що враховуючи скрутну ситуацію, деякі галузі, як то кажуть, залишилися за бортом. До прикладу, попри те, що культура та інформація – один із різновидів боротьби з рашистами, у наступному році ця галузь фінансуватиметься на 47% менше, ніж торік. Ухвалити законопроєкт бюджету Верховна Рада України має до 1 грудня. Ірина Прокопишин, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».